Цікава історія. Поліцейський у Норвегії і поліцейський, а ще дипломат, охоронець і третейський суддя у вирішенні конфліктів між оленярами. Чому так? Дивіться далі в сюжеті. Оленяр Матіс Андреас ще здалеку помічає снігохід з флуоресцентними смугами і сам відходить поговорити з полісменами. Тут, далеко за полярним колом, патрульні служать і дипломатами, і новиннярами, і охоронцями. Взимку їхня робота особливо важлива. Раз по раз спалахують конфлікти між фермерами за пасовиська. У сезон, коли бракує кормів для оленів і пасовища виснажені, тварини можуть перейти на випас сусіда, і ситуація ризикує вмить загостритися. Селяни зі східного району прийшли сюди, щоб зайняти наші пасовища у самому центрі центрального заходу. Вони напали на мого дядька з чимось на кшталт заточки. Лопарі не завжди погоджуються на мирний та чесний розподіл полів. Образи, погрози, викрадення худоби, буває, навіть доходить до стрілянини. Самі полісмени кажуть, головне не допустити, щоб крайня північ перетворилася на дикий захід з фільмів вестернів. Фермери задоволені, що поліція функціонує у таких віддалених районах, що ми патрулюємо територію, де вони працюють. Наша головна мета – переконатися, що тут безпечно і можна спокійно виконувати свою роботу. Вартові оленярського краю зауважують, більшість конфліктів на крайній півночі спалахують саме через тварин. У решті ситуації лопарі – взірцеві громадяни. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».